Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. У важкому стані перебуває 12-річний хлопчик зі Славути, якого вчора вдарило струмом на залізничному вокзалі. Про це повідомила лікар-комбустіолог опікового відділення Хмельницької обласної лікарні Оксана Хуторцова. За її словами, дитина отримала 50% опіків тіла і потребує оперативного втручання. Нагадаю, вчора ввечері у Славуті хлопчик виліз на дах вантажного потягу і доторкнувся до високовольтної лінії. Від ураження струмом на ньому загорівся одяг. Дитину доправили до реанімації Славутської центральної районної лікарні, а звідти перевезли до Хмельницького. Там хворого важкий. Важка опікова травма, це електроопіки, вони, як правило, завжди глибокі. Площа опіків до 50% поверхні тіла і опіки глибокі. Друга АБ ступінь. Хлопчик потребує дороговартісного тривалого лікування. Завтра йому буде проведене перше оперативне втручання. Семирічний хлопчик, якого вчора збив автомобіль у Хмельницькому, перебуває в хірургічному відділенні міської дитячої лікарні. Його стан задовільний, повідомила головний лікар медичного закладу Наталія Зимак-Закутня. Нагадаю, вчора о 18 годині на вулиці Курчатова у мікрорайоні Гречани дитину збила маршрутка. За словами речниці обласного управління поліції Інни Глеги, хлопчик перетинав дорогу нерегульованим пішохідним переходом. В результаті аварії дитина отримала забої. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрите кримінальне провадження, повідомила Інна Глега. Якщо вину водія маршрутного таксі доведуть, йому загрожує до 3 років обмеження волі. Слідчі наразі з'ясовують усі обставини ДТП. Нова об'єднана територіальна громада з'явиться на Хмельниччині. У Славутському районі 9 сільських рад утворять Улашанівську ОТГ. Про це нам повідомила радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. Після об'єднання Центральна виборча комісія має оголосити у цій громаді перші вибори. За словами Вікторії Любенчук, всього на Хмельниччині планують утворити 53 об'єднаних тергромади. Станом на сьогодні їх є 41. Нині в області залишаються 4 райони, де не утворено жодної громади. Теофіпольський район, Ізяславський район, Староконстантинівський район і Вінковецький район. Згідно перспективного плану, там є громади, але на даний час така в нас ситуація. Ми зараз безпосередньо, як Центр розвитку місцевого самоврядування, активно працюємо над цим, щоб там, щоб доповісти, проінформувати людей, щоб розказати їм, що таке реформа, що таке, тому що в них немає на даний момент прикладів, щоб подивитися на своїх сусідів з їхнього ж району. Пересувний стоматологічний кабінет працює сьогодні в Ізяславському районі у селі Ліщани. Троє медиків обласної стоматполіклініки, хірург та два терапевти лікуватимуть зуби мешканцям села та підопічним будинку для людей похилого віку, який працює у Ліщанах. Про це нам повідомив головний лікар обласної стоматологічної поліклініки Микола Романів. За його словами, пересувний кабінет працюватиме весь день. Більше про стоматологію на колесах розкаже моя колега Світлана Порубок у наступних випусках новин. Медичний ліфт відкрили сьогодні у Хмельницькому військовому шпиталі. Про це нам повідомив координатор проєкту з будівництва підйомника Павло Гуцел. Гроші на встановлення ліфта у лікарні збирали майже 2 роки, з вересня 2016-го. Він обійшовся у 535 тисяч гривень, каже Павло Гуцел. І за його словами, це повністю благодійні кошти. Підйомник, який встановили у шпиталі, має кілька рівнів захисту. Всередині кабіни регулюється температура, є кнопки виклику медсестри та зв'язок з диспетчером, сказав Павло Гуцел. Понад 222,5 тисячі рецептів за урядовою програмою «Доступні ліки» отримали жителі Хмельниччини з початку року. Як повідомила головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Ольга Трач, цьогоріч область отримала більше 33 мільйонів гривень субвенції на виконання програми. До виписки рецептів залучено 807 лікарів первинної ланки. Нагадую, отримати ліки безоплатно або з частковою доплатою можна у будь-якій аптеці, що підписала договір з місцевим органом влади, долучилася до програми і має наліпку «Доступні ліки». П'ятдесят дітей з Волновахи Донецької області відвідають Хмельниччину на Великодні свята. Їх візит відбуватиметься у рамках всеукраїнського проєкту «Схід та Захід разом». Про це нам повідомила керівник прес-служби Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. Впродовж 4 днів діти перебуватимуть у родинах із Дунаєвецького та Кам'янець-Подільського районів. Для гостей також заплановані майстер-класи, змагання та екскурсія до старої фортеці.
Триметрову ілюмінаційну писанку встановлюють на вулиці Проскурівській у Хмельницькому, повідомив начальник міського управління культури Артем Ромасюков. Яйце прикрашають гірляндою і засвітити його планують сьогодні ввечері. Писанка стоятиме на початку вулиці навпроти дитячого світу. За словами Артема Ромасюкова, біля кінотеатру імені Шевченка, де розташовувалося великоднє містечко, місця для триметрового яйця не знайшлося. Грошей на цю писанку з міського бюджету не витрачали, каже посадовець. Її безкоштовно встановлює тернопільська фірма, у якої міська влада замовляла ілюмінацію на новорічну ялинку. Загальноміський суботник відбудеться сьогодні у Кам'янці-Подільському, повідомив міський голова Михайло Сімашкевич. Від сміття планують прибрати парки, сквери та вулиці міста. До генерального прибирання запрошують всіх охочих кам'янчан, каже Михайло Сімашкевич. Розпочнеться толока о 14-й годині, збір на алеї закоханих. 20 робіт представлені в експозиції «І воскрес Христос». Їхні автори – викладачі та учні школи іконопису «Нікош», яка відкрилася у Хмельницькому більш як 20 років тому. Директор школи Микола Бенедищук розповідає, за час її існування відбулося майже півсотні виставок, окрім України, у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Мексиці, Польщі та Литві. Усі образи виконані у традиції візантійського та академічного іконопису. Їх бачила моя колега Ольга Нісміянова. Ольга Войтюк прийшла у школу іконопису «Нікош» 15 років тому. Нині тут вона навчає сакральному мистецтву інших, розповідає. Серед написаних нею особисто ікон три прикрашають церкву на її батьківщині – Голосківський Свято-Миколаївський храм у Литичівському районі. Створення ікони десь займає мінімум там 4 місяці. Є ікони, які більш такі складні сюжетні, пишуться десь рік. Процес створення ікони розпочинається задовго до того, як на дошку ляже перший мазок, каже засновник «Нікошу» Микола Бенедищук. Написання ікони починається з обробки і підготовки дошки, тому що від того, як підготовлена дошка до написання в подальшому ікони, залежить її вік існування в природі. Тому для цього використовується липа або кіпаріс, потім дошки набірні. Тому що якщо зробити одну, то її буде її покрутить цю дошку. Вони набираються з декількох і стягуються ззаді шпугами. Потім на ці дошки наноситься паволока, це льняна тканина, а потім наноситься липка з 3-4 шари. Тільки після цього можна приступити вже до письма ікони темперами або акриловими фарбами. Ікона написана, отак як я розповідав, з гарної дошки, добре підготовленої, потім такими фарбами. Вона може існувати в природі 300-400 років, чому, а то навіть і більше. Мистецтво написання ікон пан Микола удосконалював у Греції, у Костаса Гергодіадіса. Переконаний, рукою іконописця водить Бог, тому і підписи авторів на образах не ставлять. Школу іконопису Нікош заснував у Хмельницькому 1996 року. Запевняє, на той момент вона була єдиною у незалежній Україні. Сьогодні тут навчаються 106 учнів, поступово засвоюючи традиції візантійського та академічного написання лику святих. До канонічної ікони відноситься візантійська техніка письма, вона побудована в основному на лінії, на лініях і на зворотній перспективі, що неприємливо для академічної. Академічна – це більш живописна техніка письма, і вона ближче до картини. До Великодня у Нікоші підготували виставку ікон – центральний образ експозиції «Воскресіння Христа». Під час відкриття вихованцям Хмельницької художньої школи запропонували спробувати відтворити деякі з елементів, що їх використовують при написанні ікон. Серед учасників майстер-класу – Настя Чернюк. Для мене іконопис – це, ну, по-перше, практика. Я давно мріяла бути в іконописі, ще з дитинства, і думала, ось що це таке, і тут випав такий шанс. Загалом в експозиції представлені до 20 робіт учнів та викладачів школи іконопису «Нікош». Це не лише ікони, але живописні роботи на біблійну тематику. Крім того, роботи майстрів декоративно-прикладного мистецтва, великодніх подільських писанок та вишитих рушників. Виставка діятиме упродовж 2 тижнів, вхід на неї вільний. Ольга Нісміянова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось.